Друзі, вітаю вас. Так, що тут у нас з експозиції? А так буде трошки, мабуть, краще. Сьогодні в нашій студії, бо ви ж знаєте, що конгрес – це проєкт проплачений, що це комусь вже вигідно, да? Що хтось ж за це проплатив. А Ташбаєв взагалі заробляє гроші тим, що він всім розказує. І, до речі, Ташбаєва навіть прохоботи не стільки критикують, скільки люди, які персонально на Ташбаєва в чомусь образилися. Вони персонально образилися десь там. Ну от, я давно не заходив на сторінку першого Національного українського конгресу, і я дивлюсь, там ціла дискусія, і це дуже добре, що люди це обговорюють, і навіть люди, ну, може, мені їх думка не подобається деяких, да? Ну, це не означає, що там Ташбаєву подобається. Да? Люди повинні обговорювати і знаходити якесь рішення будь-який незрозумілої ситуації. Да? І от я там бачу, де ті люди, вони якби ідейно на Ташбаєва всяке кажуть. Ну, вони кажуть обережно, вони кажуть, це комусь повинно бути вигідно, це якась чергова там, ну, як знаєте, ну, ці всі штамповані фрази, бо більш нічого вже в голову не приходить людям. От. А є деякі люди, які на мене образилися персонально. Є такий там Георгій, не пам'ятаю, чи Криниця, чи як англійське написано, він з Австралії. Я взагалі думав, що ця людина, я в якийсь момент думав, що ця людина запропонувати їй очолити спротив закордонних частин УПА в Австралії. Да? Але ця людина дуже багато постійно в нього ця тема, що це не нація, це взагалі все, вони всі, ну, такими дуже образливими словами. Ви знаєте, що я сам іноді можу якби когось образити, да? Зазиваючи до вашого, там, я не знаю, інстинкту, може, самолюбства чи щось таке, щоб, ну, щоб розбудити вас. Але, ну, якби я до вас не мав поваги або якоїсь, ну як це, любові, чи як це правильно сказати, то я б ніколи з вами просто б не займався. Да? Все, що я б робив, я б заходив там раз на півроку, пообзивав всіх, лайном обіляв, да? І назад там в казино, мотоцикли і інші американські прибамбаси, да? Голі баби, цицьки та наркотики. Але в мене... Я можу образити, так, але часто правда, вона є образлива, і тому деякі люди ображаються. Ну, що я можу зробити? Я за це вибачаюся, вибачався до цього не раз. Ця людина, я побачив, що він починає, ну, просто, ну, не те, що ображати, а просто дуже зневажливо казати про українців, які живуть на території України. І я йому з цього приводу зробив зауваження. І тільки я роблю комусь зауваження, все. Деяких людей, особливо похилого віку, в них щось там ламається, і в них з такої там любов до безпам'ятства, ну, біполярне мислення, да, одразу все перекидується абсолютно на протилежне, і в них вже ненависть, да, як кажуть, від любові до ненависті один крок, оце саме цей випадок. І в мене вже є два таких, там був один, він з такою літаючою тарілочкою був, Сергій Шевченко, він за мене, ну, дупу рвав. От серйозно, він був за мене рвав, як тузі-грілку усіх, і мені це було навіть не я, ніякого якось я себе відчував. І я йому казав, що, може, не треба так робити, а потім я йому зробив вже публічне зауваження в коментах, я людині сказав, ну, щось я сказав таке, що, ну, не можна так з людьми, ну, якби. І планка падає, і ця людина починає вишукувати на інтернеті все, що я колись сказав, робити з цього нарізки. І, ну, слухайте, я з кого завгодно, хто особливо багато дає матеріалу, можна нарізати пословно і сказати, що там він любить Гітлера, наприклад, да, та Леніна, да, або він ненавидить де, там, всіх порядних людей, або він там гей, або він за геїв, або він проти геїв. Любу людину можна просто зробити нарізку, да, і все, що завгодно. І він там, а отут щось не відповідає, а отут він там коли повернувся, а отут він казав, там 10 людей було на місці в Калінінградському училищі, а тепер він каже 5, а я там пам'ятаю скільки. Я пам'ятаю, що було важко. Я не думаю, що було 10, але 5 було на одне місце на першому факультеті точно. Може 10, коли я назвав, я зробив помилку. 5 було точно. Ну, яка різниця? І все, він чіпився.
за це. І всім цей компромат на Ташбаєва, ось подивіться, подивіться, господі, та заспокойтесь вже. Ну мені шкода, що це в Австралії людина сидить і, на жаль, нічому ця Австралія її новому не навчила. Сьогодні тема нашої розмови. Деніс Абубакіров є така людина, як я розумію, він з Миколаївської області, він активний, він активіст, він колись вони організовували там оце якесь там, ну що голосом, пам'ятаєте, в мене був прямий ефір, де голосом я з ними спілкувався, люди задавали питання, і там такий чат якийсь, голосовий чат. Оце я так розумію, я вперше побачив або запам'ятав його ім'я там, і потім також я побачив, що він щось має таке спільне ідейно з ідеями територіальних громад. Ідея має право на існування, правильно? О, просто я, в мене більш практичного досвіду. Я 3 роки Німеччини і 20 років в Сполучених Штатах. Я знаю, чим це все закінчується. Ну, люди хочуть поки що теорії, вірять в свої теорії. Ну, добре, нехай вірять. Але, звісно, що я буду щось робити з цього приводу, в якому сенсі я буду роз'яснювати свою позицію. А люди вже, глядачі, повинні для себе послухати Ріму Білоцерковську, послухати Деніса Абубакірова, послухати Рустама Ташбаєва і з трьох різних полюсів або думок, да, для себе скласти якесь враження, або для себе щось вивчити нове, або затвердитися в своїх поглядах, або поміняти деякі свої погляди. Ну так працює у всьому цивілізованому світі. Да, так людство розвивалося саме таким засобом. Ніхто ще нового нічого не придумав, хоча Ленін та Гітлер намагалися придумати щось нове. От. Мене руки не доходили, скажімо так, щодо Деніса, якби подискусувати. Я йому зараз написав в приваті, до речі, я не можу вже телефон лізти, бо зараз я його використовую. Я йому написав в приваті, чи ти там є, може там прямий ефір вийде, може він буде зараз дивитися, бо його ім'я затегано. Я хочу розібрати на прикладі його посту у Фейсбуці, який він запостив. І він затегав ще 86 людей, і я не знаю, може я там затеганий, може ні. І він його 4 березня запостив. І я кажу, я хотів вже давно якби звернутися, бо я дивився там пару його відео, все таке, хотів сказати свою думку з цього приводу, але мене не доходило до цього, якби руки не доходили. І от зараз я вирішив, бо я йду зараз якби скоріше, ніж мій розклад, і думаю, що можна присвятити годинку або півтори для цього. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І я буду читати його пост і просто свої коментарі давати. І якщо пан Деніс, він десь там на Фейсбуці сьогодні був, якщо він захоче включитися в прямий етер, будь ласка, нема проблем. Лише якщо він з'явиться, то починайте всі писати, бо я ж буду очами постійно дивитися на текст, і я можу пропустити, якщо він з'явиться. Добре, давайте подивимося. Деніс Абубакіров, громадська організація «Орлик» Миколаївщини і Деніс Абубакіров, і написано в нього, про нього інформація, «Общественна діяльність» російською мовою. Я хочу звернути увагу пана Дениса, що можна, я думаю, перевести операційну мову на українську. Я думаю, нічого страшного з цим не станеться. І давайте читати. «Програма деокупації України». Ну, це вже цікаво. Тобто, програма деокупації України за своїм змістом, це означає, що це план повинен бути, як я розумію, покроковий того, як звільнити Україну від, наприклад, зовнішнього та внутрішнього загарбника. Да? Преамбула. Преамбула – це вступ. І тут я не розумію, на що пан Деніс використовував це слово, тому що преамбула повинна для тих, хто не в курсі. Для них пишеться преамбула. Тобто приїжджає німецький турист, і пан Деніс Абубакіров хоче йому запропонувати план звільнення або деокупації України, як він його назвав. То да, для німецького туриста повинна бути преамбула. Українцю преамбула, ну, українець свій гаманець може подивитися, да, або вийти на дорогу, на цю зупинку автобусну, і вся преамбула, там все зрозуміло. Ну добре. В преамбулі Деніс пише, Україна є фактично окупованою країною. Перебуваючи в режимі внутрішньої зовнішньої окупації, українці змушені воювати на два фронти. Режим внутрішньої окупації – це форма поневолення народу закритими так званими елітарними колами неукраїнського походження.
прикинь, народу нав'язали неадекватну картину світу та притаманну систему, непритаманну систему цінності. Дивіться, я вже з паном Денісом не погоджуюсь, бо я розумію, тут йде натяк або на євреїв, наприклад, да, або росіян, або ще якісь там національності. І я хочу зауважити пану Денісу, що його не навчили, що порядність або непорядність національності немає. Коли людина порядна, національність немає ніякого відношення. Є порядні євреї, є непорядні євреї, да? Є порядні росіяни, є непорядні росіяни, і є порядні українці і непорядні українці. І коли пан Роман в преамбулі ставиться як аксіому, що чужинці все це зробили, ні. А знищенням народу України дуже активно займався сам етничний, ну, представники українського етносу, самі представники народу України, причому на всіх історичних, якби, етапах. Якщо ми будемо правильно, ну, не те, що правильно, ретельно вивчати історію, то ми це побачимо. Добре, тобто народ такий бідний, народ не до чого, йому нав'язали. Ну, я не погоджуюсь з цим, ну, добре. Режим внутрішньої окупації здійснює пограбування та прихований геноцид українського народу. Правильно, я з цим згодний. Режим зовнішньої окупації, військова агресія, вторгнення військ РФ на територію України та залучення при цьому з деяких районів Донецької, Луганської області громадян України у незаконні військове формування. Режим зовнішньої окупації став можливим при взаємодії та кулуарній домовленості РФ з окупаційним режимом України. Правильно, згодний. Виходячи з вище викладеного, вважаємо, що політичне керівництво України не дотримується Конституції України, а саме статей 1, 2, 3, 5, 7, 8, 11, 13, 14, 17, 49, 53, 102, 103, 142, 143, 144. Я вже втомився, скільки у вас статей. Ну добре, я повірю пану Денісу на слово, я не буду все це перевіряти. Далі. Всесвітня декларація прав людини говорить наступне. Початок сентенції. Якщо нація впевнюється в тому, що дії влади направлені не на розвиток культурних, економічних та інших потреб, а навпаки на їх утиск, то не тільки... Вибачаюсь, мене відволікає. На їх утиск, то не тільки правом, а і обов'язком суспільства є усунення такої влади і відновлення національних інтересів суспільства. Кінець сентенції. Всесвітня декларація прав людини. Пан Деніс, коли ви наводите такі приклади, ви повинні цю декларацію, цей документ, написати англійською мовою, назву цього документа і вказати бажано пункт, статтю, сторінку, параграф, абзац, щось. Добре? Бо, ну, я не знаю, де ви це взяли і що це за така декларація, де це написано. Бо люди повинні мати змогу піти і перевірити правдивість ваших слів. Далі продовжує пан Деніс. Оскільки ми вважаємо країну окупованою, будь-яка політична діяльність за правилами, встановленими окупантами, призведе до поразки національно-патріотичних сил. Дуже згодний з цим висновком. Дуже багато людей ці елементарщини абсолютно не розуміють. Вони намагаються методами, які вони вважають конституційні, законні, але ці методи, вони були радянські, а потім їх ще зробили ще більше на захист олігархії. І люди цього не розуміють і намагаються цими правилами побороти олігархію, і цього ніколи не вдасться. Я погоджуюсь з паном Денісом в цьому пункті. І отут цікавий момент, тут він пише далі. Тому після усунення окупантів в результаті всенародного повстання, деокупація повинна піти за такими напрямками. І отут, ну, це називається нісенітниця, маячня, мамбо-джамбо, чи як завгодно хочете це називати. Вдумайтесь в логіку. Тому після усунення окупантів в результаті всенародного повстання, де окупація повинна піти за такими напрямками. Пан Деніс, якщо в результаті всенародного повстання буде усунення окупантів, то це і є процес деокупації. Тобто, якщо їх усунули, то їх вже нема. О, далі. Я розумію так, що вся ваша... Бо це тільки початок посту, а пост 5-кілометровий, я попереджую.
Уся ваша оця ідея тут базується на тому, що буде всенародне повстання, яке усуне окупантів, і тоді далі ви вказуєте, яким шляхом країні, суспільству українському йти. А я вибачаюсь, а що це за всенародне повстання? Хто його буде організовувати? Як його довести до перемоги? І як при цьому нам, бо є такий ресурс в Україні, дуже важливий, людський. Тобто, як нам зробити так, щоб практично не було жертв в результаті цього повстання, тому що навіть ті, хто зараз на боці корупції, це теж є ресурс і іноді досить цінний для України, якщо цих людей, скажімо так, направити в правильному напрямку, да? Як це було під час денацифікації Німеччини. Да? Не розстріляли ж, як Сталін пропонував, да? Усіх нацистів. Ні, їх денацифікували і вони зробили можливим економічне диво в Федеративній Республіці Німеччині, тобто в Західній Німеччині. От. Тобто я так розумію, що хтось повинен повстати, все це усунути, а от тоді ви, пан Деніс, вже будете розказувати, як далі нам робити. Ну добре, ладно. Ну це момент такий, що оце самий слабкий момент вашого документу, виступу, чи пропозиції, чи що це було. Тобто ви пропонуєте план деокупації, і кажете, що от буде всенародне повстання і їх усунуть. Ну, я, якщо ви цього не розумієте, цього вже 26 років, а то й більше зробити ніхто ніяк не може. О, тобто ви базуєтесь на тому, що є дуже маленький шанс на успіх. І от цього, ну це саме слабке, ви зрозуміли, да, це ну, саме тонке місце в вашій цій всій дуже красивій ідеях, дуже слабке місце. Бо якщо ви пропонуєте план деокупації, то ви повинні, ну, саме це національне повстання повинно бути прописано від першого кроку до останнього. Оце буде планом деокупації. А тут хтось повинен це повстання зробити, да? В результаті повстання окупантів буде усунено, а потім, ну я так розумію, далі ви пропонуєте боротися з наслідками цієї окупації. Бо, ну, логічно, я не бачу тут, як це окупантів усунули, і далі ми продовжуємо деокупацію. Тобто ми продовжуємо боротися з наслідками цієї окупації, я вас так розумію. Ну, це у вас тут дуже-дуже слабкий момент, який, ну, тут все далі, ну, можна, скажімо так, не читати, бо цей момент у вас слабкий, він... А якщо цього не станеться, то що далі? І все рухнуло, да? Ну, добре. Давайте почитаємо тепер головну частину. Тобто, пан Деніс пропонує, як само нам боротися. Давайте я буду називати, як правильно. Не так, як пан Деніс назвав, а як правильно. Тобто, як боротися з наслідками окупації внутрішньої, да? І починається. Перший. Тобто, я вибачаюсь, ідеологічний. Перший пункт. Україна – це центральна європейська держава. Ну, пан Деніс, ми Україну можемо оголосити, наприклад, навіть пупом землі, центром Всесвіту, або піднебесною імперією. Від цих декларативних заяв, чесно кажучи, нічого не зміниться. Україна не є центральною європейською державою, бо якщо вона в центрі Європи, то тоді Росія є європейською країною. Росія не є європейською країною, якщо ви це не знаєте. І Росія взагалі втягнулась в європейську політику і якийсь будь-який вплив лише після правління Петра І. До цього це була просто, ну, племена дикунів вважалися. Да? І я вам дуже рекомендую читати мемуари подорожів французьких мандрівників, німецьких мандрівників в Росію, як вони її бачили, як у них було спочатку яке, якби, враження, да? І потім, коли вони саме туди потрапили, і обов'язково почитайте, є один, не пам'ятаю ім'я, зараз я, до речі, слухаю аудіокнігу, в 1841 році він опублікував те, що він побачив в 1839-му. Він дуже шляхетної сім'ї, він з імператором російським зустрічався, все, він описав Росію, як він туди їхав, як він думав, яка Росія, да, і що він там побачив, да, і як там, скільки він ворогів нажив в Росії за те, що він просто правду описав. Розумієте? От. І Україна – це є східноєвропейська держава. Давайте не будемо придумувати того, чого не існує. Бо коли ми придумуємо того, чого не існує, да, наприклад, Гітлер придумав, що у всіх там проблемах повинні євреї, да,
А це неправда, насправді. Євреї, може, грали якусь роль, да, но звинувачувати виключно євреїв – це була помилка. І до чого це призвело, ми, історія нам якби це продемонструвала. Тому давайте не будемо з аксіоми брати те, що є... Ну, ви так вирішили просто, але це не означає, що це правда. Україна – це східноєвропейська держава, причому на краю Європи вона знаходиться, тому що далі починається Мордор, якщо ви не знаєте, да? З жорстокістю, з націненням ціни людського життя, з брехнею постійною, да? Заздрощі, оце все. Оце. Це Мордор, це царство Мордору, воно там ще буде довго, а... Україна на околиці Європи, і Україна намагається стати частиною.